У нас литургия Великой Субботы. Перед вами стоит святая плащаниця, ікона, на якій виявлено тіло зраненого, забитого Господа Ісуса Христа. І сьогоднішня літургія присвячена успоміну, коли Христос, тіло Христа, знаходилося у гробі, а Його душа була у пеклі. Бо Ён сышоў туди, де сатана утрымліваў усіх людей. І ось сьогоднішня літургія, яна вже така передвеликодная, яна вже з таким духом радості, у таким прадчуванні Христового уваскрасення. І скончується яна уже радостним пасхальним спевом. І ось уже ми будемо отвечати гэтую ежу, яку ви принесли. Ось. І зараз починаємо літургію. Яна буде служитися на двох мовах, на українській, на білоруській. Так що зичу усім пережити ось гэтае адчуванне близькості Господа нашого Ісуса Христа. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Царю Небесный, Утешителю, Духу истины, Ты всюди присутный и все наполняешь, скарбница добра, життя подателю. Приди и вселися в нас, и очисти нас от усякой нечистоты, и избав добрые души наши. Слава у вышинях Богу и на земле миру людях добрая воля. Слава у вышинях Богу и на земле миру людях добрая воля. Господи, в устны мои открый, и в устны мои будут обвещать хвалу Твою. Добрословенное володарство Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Владару Небесный, Сутешальнику, Духу правды, Ты всюди присутный и все наполняешь, скарбница добра и життя подавша, приди и поселися в нас, и очисти нас от всего благого, и избав добрые души наши. Святый Боже, святый мостный, святый несмиротный, помилуй нас. Господи, милосердный, милостивый, помилуй нас. Святый Боже, святый мостный, святый несмиротный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Пусть Святая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владару даруй бесчинствы наши. Святый, наведай оздоровение мыши наши, деля Твоего имя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Отче наш, який єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде владарство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і даруй нам провини наші, як і ми даруємо винуватим нам, і не веди нас у спокусу, але збав нас від злого. Бо Твое есть царство, и сила, и слава, и Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Придите, поклонимся владару нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем до Христа, владара нашего и Бога. Придите, поклонимся и припадем до самого Христа, владара и Бога нашего. Благослови душа моя Господа, Господи Боже мой, Ты великий наустил, Ты опранувши увеличи красу, Ты охотовши светлом быцем плащом. Ты растягнул небо быцем шатер, хорами Твои над водами поставил. Ты робишь с хмаров колесницу себе, ходишь на крылах ветру, Ты чинишь ветры посланцами Твоими и слугами Твоими полыми огню. Ты умацовал землю на основах ее, не похиснется помек веков, безданью быцем Бог краткою покрыл Ты ее, воды над горами стали. От погрозы Твоей яны взад подались, от грому голоса Твоего задрожали, горы снялись, долины зашли в места, якие Ты им назначил. Ты установил межи, яких им не перейти, как не покрыть снов землю. Ты посылаешь кореницы у реки, что плывут у долинах меж горов, с них пьют все зверы польные, ослы тигел их смогу свою гасять. Коля их тушки небесные живут, меж скалов чутый спел их, скоро, мол, Твоих наводняешь горы, земля полнится плодом творов Твоих. Ты выращиваешь траву для живел, и зелень на пожиток человеку, как он мог добыть себе ежи земли. Вино, что веселит сердце человека, оливу, что робит тварь светлым, хлеб, что сердце человека умацовывает,
Гребені тінні мають удосталь соку, кедри ливанські, що їх насадив. Там птушки мають гнезда свои мышлиное жилье возвышается над ими. Горы высокие для диких козов, ширины скалов, сховища для грызунов. Ты створил месяц, как показывал поры, солнце знает час, за солнцем светлены ховаются и кладутся в логово своих. Выходит человек до справов своих, работы своей до вечера, якое Господи, Ты все мудро створил, земля полная створением Твоих. Вот море великое и просторное, в им рухается безличь створением, сферов великих и малых. И кит огромнистый там, якого Ты створил на потеху себе. Усі шакають от Тебе, как Ты дал им споживу свой час. Ты им даешь, и они подбираются, расчиняешь руку Твою, и они полнятся всяким добром. Лишь Ты отвергаешь тварь Твой от их, и они тревожатся. Поднимаешь дух от их, и они тебе, и в узлом вертаются. Посылаешь духа Твоего, и они оживают, и Ты обновляешь тварь земли. Яхай слава Господня, отрывая до веку, хай Господь тешится створом своих, и он глянет на землю, и она дрожит, до границы до горов, и они дымятся. Разу все житье мое буду хвалить Господа, буду в песнях славить Бога моего, покуль буду жить. Нехай приемно ему будет, я радуюсь о Господе, нехай исчезнуть грешники с земли, и нехай не будет больше негодников. Благослови душа моя Господа, солнце знает час заходу своего. Ты посылаешь землю, и надыходит ночь, якое богатство творов Твоих, Господи, Ты все мудро створил. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Тебе завсёды и на веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Божа. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Божа. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Божа. В мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господу помолимось. Господи, помилуй. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось. За владикою Отця нашого Вселенського Патріарха Варфоломія, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причити людей, Господу помолимось. За Богом бережену Литву, владу війську і народ її, Господу помолимось. За місто це, всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолімось. За добре поліття, за врожай плодів земних, за часи мирні, Господу помолімось. За подорожних, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх, Господу помолімось. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, зі всіма святими, пом'янувши самих себе і наше Христу Богові віддамо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Господи, Тебе кричу, пошуй меня, пошуй меня, Господи, Господи, кричу, почуй мене, нужно голос умоления моего. Аллилуйя, кричу Тебе, пошуй меня, Господи, хай молитва моя взыгрет на Тебе, и будь задавила, ясной вечерней, будет взывание у Твоих, пошуй меня, Господи. Звени, кричу Тебе, Господи,
спасение грехов, бо Ты один, який показал свету воскресение. Ай, души Твои будут властными, да Богу тумовение моего. Соня, пекло слухни Хай це Боже поможе жити. голосить, лепш мені долоні примать народженого от Марии. И он, пришедший, зруйновал мою владу, скрышил мятяные И я буду обороты, вести, ты и передо мной души, по центру якие храма воспринимала воспринимаешься. мне Богу воскресил, Перед. слава Да. Господи, Чувствую по культурке. Твоему, и воскресению Твоему. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Со смертную славу, что Ты народилась, и благородно родила, Тебе невесты услали Марию Деву, анёлом песней верным красу, я наставшийся небом и босским хором, снишилась в Богородице, установила мир и отчинила богодарство. Добрословенный увоход святых Твоих завжди, і тепер і завсьоди, на віки веков. Амінь. Господи, який народився от Яє, бить сміло, люди Божие, будьте доброї думки, бо я на косі могутний ворогов перемог. Мудрость таньма прамам. Светлого, Богное, святое, славы, несмиротного Отца Небесного, святого, благословенного Иисусе Христе, И это кажеши до заходу солнца и умачивши вечернее светло, славим Отца и Сына и Святого Духа Бога, достойно есть на всякий час чистыми голосами пеять хвалу Твою, Сыне Божий, что даешь житье, Тебя этого свет славить Тебе. Будем уважливыми миру сим. Книги роду читание. Будем уважливыми. Спочатку Бог створив небо і землю, земля була неупорядкована і пустая, темра була над бездонью, і Дух Божий лютов над водами, і сказав Бог, хай буде світло, і сталося світло, і Бог убачив, що світло добре, і відділив його від темри, и назвал Бог светло днем, а темру назвал ночью. И настал вечер, и раница день перший, а потом Бог сказал, хай повстане скрепение сирот водов, и хай разделить назавжди одни воды от других. И учинивши скрепение, Бог отделил воды под скрепением от водов над скрепением, и назвал Бог скрепение небом. И был вечер, а за им раница день другий. Тады Бог сказал, хай зберутся воды под скрепением у одно место, и хай покажется суша. И коли это сталося, Бог назвал сушу землею, а зборище водов мором. И убачив Бог, что это добро, и сказал Бог, хай земля прорастит зеленые рослины, травы, что рассявают насенье, фруктовые древы, что приносят плоды с семенами у их, кожное по воде своего роду на земли, и сталося так. Земля вывела с себе рослины, траву, что рассявая насенье, и фруктовые древы, что родят плоды с семенами по воде своего роду. И убачив Бог, что это добро, и настал вечер, и раница день третий. Мудрость. Книги пророка Исаии читание. Будем уважливыми. Встань и просветлися, Новый Иерусалиме, бо пришло светло Твое, и слава Господня зазяла над Тобой, бо востемра покрывая землю, и густый змрок охут Твои народы, а над Тобою зяє Господь, и хвала Его з'явилася Тебе. Народы пойдуть до Твоего светла, уладари до зяння бляску Твоего, подыми в очи и глянь навокал. Вось дети Твои собрались, а сыны Твои приходят сдалек, и дочок Твоих на руках несут.
Тоді убачиш, зазяєш радостю, і серце твоє задрижить і пошириться, бо скарби заморські попливуть до тебе, і багаті народів до тебе прийдуть. Безліч верблюдов покриє тебе молодые верблюди з Мадияну, із Ефи, яни всі прийдуть з Саби, несучи золото і ладан, і обвящаючи хвалу Господню. Усе чароды кидару зберуться каля тебе, бараны з небатаю будуть до твоїх послугов, прийдуть, каб їх прийнять на ахвярник мой, і я прославлю дом хвали моєї. Хто яни, що летуть, як хмари, або як голуби до свого голубятника? Так, гэта виспи, які чекають на мене, кораблі тарсійські у першим шерагу, каб привести здалеку синов твоїх, а з'їм їх сребра і золото з уваги на ім'я Господа, каб уславить святого Ізраїля. Чужинці мури твої отбудують, а їх уладари служить тобі будуть. Бо хоч я і ударив тебе в гневі моїм, але в ласці моєї я показав тобі мою спогаду. Вороти твої будуть завсюди отчинені, не будуть зачиняться у тіні ночі, каб пропускать внутрь багаті народів. І уладаров їх, які їх прив'язуть. Будеш смоктать молоко народу, багаті королівські смокчеш, і зрозумієш, що я Господь, твой збавця і моцний Якуба, твой откупитель. Мудрость. Книги Йона читання. Будем уважливыми. Было слово Господне до Йоны, сына Амитая: устань, иди в Ниневу, город великий, и кажи супроть его, бо злочинства его дошли до меня. Йона устав, кап утячив Тарсіс далеко от Господа. Прийшовши в Йопу, знайшов корабель, що плив у Тарсіс, заплатив за переправу і сів на його каплисті разом з ними у Тарсіс, далеко от твару Господнього. Але Господь наслав на море моцний ветер, взнялася на море великая бура, що здавалася, корабель вось-вось розоб'ється. Матроси сполохалися, і кожен з них почав кликати свого Бога. І почали кидати у море груз з корабля, каб зробити його лящейшим. А Йона зійшов у самую середину корабля, лег і заснув глибоким сном. Прийшов до його руляви корабля і каже: що ти спиш? Уставай, клич твоего Бога, може ён гляне на нас ласкаво, і ми не згинем. І казали один одному: ходім, кинем жеребя, каб довідатися, про кого гэта нещастя на нас. И кинули жеребя, и жеребя упало на Йону. Тоді сказали йому: скажите нам, з якої причини гэта нещастя на нас? Хто ти, чим займаєшся, откуда йдеш? Де твоя батьківщина, із якого ти народу? Йон отказав їм: я габрей, і поклоняюся Господу Богу, який створив небо і землю. Люди сполохалися вельми, бо ведали, що Йон утекає від Господа. І спиталися у його, що робити з тобою, каб море перестало бушувати. А Йон отказав: возьмите мене і укиньте в море, і море сутішиться, бо ведаю, що през мене сталася гэтая великая бура. І тоді взяли Йону і укинули його в море, і море перестало бушувати. Господь загадав великой рыбе проглянуть Йону, и был Йона внутри рыбы 3 дні и 3 ночи, и помолився Йона Господу Богу своєму у череві риби, кажучи: у бяде моей я кликав Господа, и Йон отгукнувся мне, знутра опрометний гукав я, и ты почув голос мой, ты укинув мене в бездань, у серце мора, и воды оточили мене, и я сказав: откинутый я от очей твоих, а все ж я знов убачу святыню твою. Коли душа моя занемогла во мне, я згадав Господа, и молитва моя дошла до тебе, до места святого твоего. Я ж з голосной подякой принесу ахвяру тебе, виконую обяцанное бо збавлению Господа. И Господь загадав рыбине, и яна викинула Йону на сушу. И вось другий раз промовил Господь до Йоны: устань, иди у Ниневу, у город великий, и кажи им тое, что я загадал тебе. И почал Йона ходить по городе, кольки можно пройти в один день. И поверили жихари Ниневы Богу, обвестили пост, опранулися у зреб'я от найбольшого до найменшого. И дошло слово гэтое до короля Ниневы, и он устал с посаду своего, знял себе королевскую вопратку, опранулся у зреб'я и сел на попеле. И злитовался Бог над ими, и несчастье, якое обяцал послать, на их не послал. Спяваймо Господу.
Славився. Коня и вешника скину умора, спяваймо Господу. Бойону славився. Помощник непрекулый, стався моим избавлением, и Бог мой, я славлю Его. Ох, Отца моего, и буду звеличивать Его, спяваймо Господу. Бойону славився. Колесницы фараона и силу Его укину мора, спяваймо Господу. Бойону славився. Ихних выбранных начальников потопил в червоном море. Бойону славився. Бездонью покрыв их, быцем камень, полетели в глубиню, спяваймо Господу. Бойону славився. Показав ты гнев твой, сёры, быцем солома, от воды гнева твоего воды расступились, спяваймо Господу. Бойону славився. Сполохались тады князи Домские, князи Моабитские, жах напал на их, хананийцы все поникли духом, спяваймо Господу. Бойону славився. Хай страх и тревога нападусь на их перед величу силой Твоей, хай скаменеют, спяваймо Господу. Бойону славився. Доколь перойде народ Твой, Господи, доколь перойде народ Твой, який Ты придбав, спяваймо Господу. Бойону славився. Господь панує вечний на век веков, спяваймо Господу. Бойону славився. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, спяваймо Господу. Бойону славився. Тепер і завсюди, і на веки веков. Амінь. Бойону славився. Премудрість. З книги буття читання будьмо уважні. Після того випробував Авраама Бог. Отож сказав до нього Аврааме, той же відповів: я тут. Бог сказав: візьми сина твого, єдиного, якого любиш, Ісаака, і піди в Морія край, та й принеси його там, і все спалення на одній з гір, що її я тобі вкажу. Встав Авраам рано вранці, осідлав свого осла, взяв із собою 2 слуг та Ісаака, сина свого, наколов дров на все спалення і пішов на місце, що призначив йому Бог. На 3-й день підвів Авраам свої очі і, побачивши здалека те місце, сказав своїм слугам: побудьте тут за слом, а я з хлоп'ям підемо аж он туди, та, поклонившись Богові, повернемося до вас. Тож узяв Авраам дрова всеспалення та й поклав на Ісаака, сина свого, сам же взяв у руки вогонь і ніж, і пошли вони обидва вкупі. Тоді Ісаак заговорив до Авраама, батька свого, кажучи: батьку, а той, що тобі, сину? Ось, каже він, вогонь і дрова, а де ягня на всеспалення? Авраам же: Бог подбає собі ягня на всеспалення, сину. І йшли вони обидва разом. Як же прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, то спорудив Авраам жертовник, розклав дрова, і, зв'язавши Ісаака, сина свого, поклав його на жертовник зверху на дровах. Тоді простягнув Авраам свою руку і узяв ножа, щоб принести в жертву сина свого. Та ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме, той відповів: я тут. І сказав Бог: не простягай руки твоєї на хлопця, не чини йому нічого. Тепер бо знаю, що ти боїшся Бога, що ти не пощадив свого сина, свого єдиного для мене. Коли Авраам підвів свої очі і дивиться, аж ось позаду нього баран, заплутаний в кущах рогами. Пішов Авраам, узяв того барана і приніс його у всеспалення замість свого сина.
і назвав Авраам те місце, Господь явився, як то і по сьогодні кажуть, на горі, де Господь явився. Ангел же Господній кликнув до Авраама вдруге з неба і сказав: клянуся мною самим слово Господнє, за те, що ти вчинив це і не пощадив сина твого єдиного, я поблагословлю тебе вельми, і дуже розмножу твоє потомство, як зорі на небі, і як пісок, що на березі моря. Твої потомки займуть місце своїх ворогів, у твоєму потомстві благословляться всі народи землі, тому що ти послухав голосу мого. Премудрість. З книги пророка Єремії читання будьмо уважні. Так говорить Господь: ось прийдуть дні, і я створю з домом Ізраїля та з домом Юди новий завіт, не такий завіт, який я заключив з їхніми батьками, коли взяв був їх за руку, щоб вивести з єгипетського краю. Завіт той мій завіт, вони його зламали, хоч я був їхнім владикою, слово Господнє. На ось який завіт я створю з домом Ізраїля після тих днів. Слово Господнє вкладу закон мій у їхнє нутро і напишу його у них на серці. Я буду їхнім Богом, вони ж моїм народом. Не буде більш один одного навчати, чи брат брата свого казавши: спізнайте Господа. Усі, бо вони будуть мене знати, від найменшого і до найбільшого між ними. Слово Господнє, я бо прощу їхню провину, гріха їхнього не загадуватиму більше. Премудрість. Господа славте і вихваляйте по всі віки. Господу співайте, і глянішиться Благословіть всі діла Господа. Господу співайте. Благословіть ангели Господні Господа. Благословіть сонце, місяцю і небеса, зорі Господа. Благословіть земле, гори і горби, і все, що росте на них, Господа. Благословіть джерела, моря, ріки, кити, і все рухоме в водах Господа. Благословіть птиці небесні, звірі, і весь скот Господа. Благословіть всі люди Господа. Благослови Ізраїлю Господа. Благословіть священники Господні Господа. Благословіть раби Господні Господа. Благословіть душі і духи праведних Господа. Благословіть праведні і смиренні серцем Господа. Благословіть Ананія, Азарія, Місаїля Господа. Благословіть апостоли, пророки і мученики Господні Господа. Благословім Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Господу співайте, і глянішиться його на всі віки. Знову і знову в міри Господу помолимся. Господи, помилуй. Оборони, збав, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, помилуй. Усей святую, беззаганную, наидобрословеннейшую владарку нашу, Богородицу, Вечно Деву Марию, за всеми святыми помянувши, сами себе один одного, и все житие наше Христу Богу отдамо. Господи. Бо Ты, святый Боже наш, и Тебе славу отдаем. Боже святий, який спочиваєш серед святих, якого 30-тим голосом Серафіми опявають і херовіми славословять, якому поклоняються усі небесні сили. Ти привів усе з небиту у биття, ти створив чоловіка поводи в образу Твоєго і подобенства, і упригожив його усіми Твоїми дарами. Ти даєш тому, хто просить мудрость і розум, і не погоржаєш грешникам, але призначив покаяння для нашого спасіння. Ти достоїв нас,
людей Твоих, и ў гэты час стаять перед славою святого Твоего ахверника и належное Тебе поклонение славословие приносить. Сам ладару прими из вуст у нас тридцатую песнь и наведай нас добростью Твоею, пробачь нам всякое сохранение свядомое и несвядомое, освети наши души и тела, и дай нам побожно служить Тебе во все дни життя нашего, по молитвах Святой Богородицы и усіх святых, якія спрадвеку Тебе доходили. Бо святый Ты, Боже наш, Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заўсёды на веки веков. Клади ладан на вуголь и подавай кадило. Стопранулись, аллилуйя. Усе вы, что у Христа прихрестились, у Христа пронулись, аллилуйя. Усе вы, что у Христа крестились, у Христа пронулись, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и во все время на веки веков. Аминь. У Христа пронулись, аллилуйя. Усе вы, что у Христа крестились, у Христа пронулись, аллилуйя. Будем уважливыми, мир усім. И духу Твоему. Мудрость. Уся земля, хай поклоняется Тебе и перед Тебе, хай славит имя Твое, Всевышний. Уся земля, хай поклоняется Тебе и перед Тебе, хай славит имя Твое, Всевышний. Возкликните Господу, уся земля, спевайте имя Его, дайте славу хвале Его. А земля не поклоняется Тебе. Перед Тебе, хай славит имя Твое, Всевышний. Уся земля, хай поклоняется Тебе и перед Тебе, хай славит имя Твое, Всевышний. Премудрість до римлян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття та сестри, чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його охрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерти, то будемо і подобою Воскресіння. Знаємо ж, що стара наша людина стала розп'ятою з Ним, щоб знищилось оце гріховне тіло, щоб нам, гріхові, більше не служити, бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що і житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи, бо Він умер для гріха раз назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога у Христі Ісусі. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, устань, Господи, судіть землю, бо Твоє спадщина усі народи. Устань, Господи, судіть землю, бо Твоє спадщина усі народи. Бог стоїть у громаді богов, сиротих і он суд править. Устань, Господи, судіть землю, бо Твоє спадщина усі народи. Какой будете судить неправедный и сприять безбожным? Устань, Господи, судить землю, бо Твоє спадщина усі народи. Заступайтесь за бедного и сироту, чините справедливость покорному и убогому. Устань, Господи, судить землю, бо Твоє спадщина усі народи. Вызволяй Тебе,
закладаються основи землі. Устань, Господи, суди землю, но Твоя спасена усе народи. Я сказав, ви боги, і усі ви сини найвищейшого. Устань, Господи, суди землю, бо Твоя спадщина усе народи. Мудрость, таньма прама, выслухаем святое Евангелие, миру сим. Поводле Матвея, святого Евангелия, читание. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будем уважливыми. Минула субота, и на світанні першого дня тыдня пришла Мария Магдалина и другая Мария поглядеть могилу. И вось отбылося великое землетрясение, бо анёл Господний, який сышоў з неба, приступивши, отвалил камень до входа у могилу и сядел на им. Выгляд же его был, як маланка, и убранне его белое, як снег. И от страху перед им затремтели вартовники и зрабилися, як мертвые. Анёл же, промовляючи до женщин, сказал: «Не бойтеся вы, бо ведаю, что вы Иисуса распятого шукаете. Яго нема тут, Ён у воскрес, як и казал. Подойдите, побачьте место, где лежал Господь, и хутко идите, скажите вучням Его, что Ён у воскрес з мертвых, и буде раней за вас у Галилеи, там Его убачите. Вось я сказал вам, и пайшоўши хутко от могилы, яны со страхом и радостью великою побегли обвестить вучням Его. Калі ж шли яны обвестить вучням Его, то вось Иисус устрэў их и сказал: радуйтеся, и яны, приступивши, обхопили ноги Его и поклонились Ему. Тады каже им Иисус: не бойтеся, идите, обвестите братам моим. Каб пайшлі у Галилею, там яны убачаць мяне, а пакуль яны ішлі, некаторыя з варты, прыйшоўшы ў горад, паведамілі першасвятарам пра ўсё, што адбылося, і тыя, сабраўшыся са старэйшынамі і зрабіўшы нараду, нямала грошай далі воінам, кажучы: скажыце, што вучні яго ўначы, прыйшоўшы, укралі яго, калі мы спалі, і калі чуткі пра гэта дойдуць да правіцеля, мы пераканаем яго, і вас ад непрыемнасці пазбавім. Яны ж, узяўшы грошы, зрабілі так, як навучаны былі, і пранеслася слова гэтае сярод іудзеяў аж да сённяшняга дня. 11 жа вучняў прыйшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Ісус, і, убачыўшы яго, пакланіліся яму, а іншыя усумніліся. І, прыступіўшы, Ісус сказаў ім: дадзена мне ўсе ўлада на небе і на землі, дык ідзіце і навучыце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Святога Духа, вучачы іх выконваць усё, што я запаведаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні да сканчэння веку. Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. У імя Айца і Сына і Святого Духа. Дорогие брати і сестри, ось зараз ми слухали читання і со Старого Заповіту, і з Нового Заповіту. У Старым Заповіті, коли яшчэ Христос, Сын Божий, не прийшов на землю, Господь давав откровення пророкам про тое, што мае адбыцца з Сыном Божим, коли Ён прийде на землю. І ось ми читали, наприклад, про пророка Іону, пророк, який запротивився Богу, не хотів виконувати Божие приказання і сів на корабель, каб сысці з того места, де він мусив проповідувати. І ось піднімається бура, його кидають у море, його проглинає кіт, і 3 дні і 3 ночі він знаходиться у череві кита, і там звертається до Бога, молиться,
і Господь вяртае яго да жыцця. І вось гэта адзін з такіх правобразаў таго, як Господь Ісус Христос 3 дні і 3 ночы вось ён правёў у чэраве кіта. Таксама мы чыталі урыўкі з кнігі прарока Ісаі, які гаварыў за 1000 гадоў да прышэсця Господа Ісуса пра пакутуючага слугу Божага. І ён апісвае, як яго прадавалі, як яго здраджвалі, як яго над ім здзекваліся. Ён кажа такія словы: «Мы бачылі яго зраненым, бесслаўным, і ўсі насміхаліся на яго, і мы падумаць не маглі, што ў ім уратаванне». Ці мы таксама чыталі з кнігі прарока Єреміі, калі ён кажа пра новы запавет. Прарок Єремія, ён самае такое важнае ў гісторыі народа ізраільскага, гэта наданне закона на гары Сінай Маісею, калі Бог даў закон. І вось прарок Єремія ставіць пад сумнеў аўтарытэт Маісея і кажа: Бог зробіць большы запавет, заключыць з родам людскім, чым гэта было пра Маісею. Вот прарок Єремія кажа пра новы запавет у крыві Сына Божага. І гэтак далей, і гэтак далей. Сёння мноства вось такіх прароцкіх чытанняў, якія проста паказваюць, усё было прадказана адносна таго, што было ў жыцці, і як паміраў, і як уваскрасаў Господь Ісус Христос. Таксама сёння мы разам з вами зараз спявалі вось гэты цудоўны хрышчальны гімн «Усе вы, хто ў Хрыста хрысціліся, у Хрыста апраніцеся, алілуя». І вось гэта гімн, які з апостальскіх часоў спяваецца ў гэты дзень, бо ў гэты дзень людзі прымалі хрышчэнне. І сёння ўвечары мы пройдзем крэсным ходам у белых вопратках, і ўсё гэта пачалося з таго, як вось гэта новаахрышчаныя людзі ў белых вопратках са свечкамі ішлі і спявалі вось гэты гімн. А для нас, ахрышчаных, гэта напамін, хто мы. Усе мы у Хрыста ахрышчаныя, апранемся ў Хрыста, будзем жыць Христом, будзем свяціцца Христом. І вось мы стаім з вами перад святой плашчаніцай. Зранены, мёртвы Господь Ісус Христос. І, здаецца, нават апосталам, яго найбліжэйшым вучням, здаецца, што іх надзея пахаваная, што іх вера у магіле, што няма ніякай надзеі. Але вось зараз ужо ў Евангелі мы чыталі пра вось гэтую цудоўную сустрэчу жон-міраносец і Хрыста. Спачатку яны ўбачылі анёла, а потым яны ідуць, і іх сустракае сам Христос. І вось яны абдымаюць яго ногі, і ён да іх і да ўсіх нас кажа: радуйцеся. І вось мы напаўняемся і перапаўняемся гэтай радасцю, што Христос уваскрос, што ён збавіў нас ад смерці, што ён даў нам перажыванне вось гэтай вялікай нябеснай радасці. І зараз будзе далейшы ход літургіі, зараз нашы зямныя хлеб і віно стануць целам і крывёю Хрыста уваскрэслага. Так што настроімся на малітву, настроімся на гэтую радасць і прымем нябеснае дабраславенне Хрыста уваскрослага. Амінь. Скажем усе до сей души, до всякого розума нашего, скажем: Господи, помилуй. Господи, всевладный Боже, Отцов наших, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за великого Господара нашего, всесветного патриарха Варфоломея, за просвитеров, диаконов, монахов, монахинь и за усих у Христе братов и сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся Тебе, Господу Богу нашему,
Почуй голос моления наших и молитву, и помилуй людей Твоих, Марию, Алену, Александра, Ларису, Татьяну, Андрея, Игоря, Петра, Тадаса, Аллу, Сергея, Татьяну, Людмилу, Маргариту, Виру, Марию, Дарину, Миланию, Наталью, Ивана, Паула, Михаила, Максима, Паула, Антонину, Евгению, Александру, Алену, Ларису, Василя, Валентину, Олега, Людмилу, Насту, Андрея, Галину, Юлию, Виктора, Софию, Наталью, Ольгу, Ганну, Инну, Назара, Максима, Артемия, Кристину, Андрея, Светлану, Евгена, Оксану, Юлию, Александра, Демьяна, Богдана, Арсения, Татьяну, Дмитрия, Ларису, Валерия, Александра, Миколая, Валентину, Инну, Михаила, Артура, Катерину, Ивана, Андрея, Ольгу, Миколая, Любовь, Антона, Валентину, Лесию, Андрея, Антонину, ласкою, щодростями Твоими, задоволю все просьбы их и выборшим им усе провины вольные и межвольные, нехай добро будут приняты молитвы и милостины их перед посадом владарства Твоего, и оборони их от ворогов башных и небашных, а до всякой напасти, беды и гора, и хвороб сбав их, и подай им здоровье и долголетие, скажем все, Господи, выслухай и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за усіх, хто вимушено покинув свої доми і родиму, і обдарування усього необхідного для життя, об худшейшем вертанні додому скажемо все, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Так само молимся за усіх несправедливо зневолених братов і сестер наших, і за їх найхудшейше визволення скажемо все, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся за перемогу народу України, за скончення війни і за свободу нашого білоруського народу, і за покаяння усіх, хто чинить гвалт, пригнет і беззаконні, скажемо все, Господи, вислухай нас і помилуй. Не помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за хверодавців і доброчинців у святим і почесним храмі гэтым, за усіх, хто тут співає, за працівників, і за усіх присутних тут людей, хто чекає Тебе великої, багатої милості. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже, прими щирі молитви слух Твоїх і змилуйся над нами по води величі Твоєї милосердності. Пошли доброти Твої на нас і на усіх людей, які чекають від Тебе великої Твоєї милості. Бо Ты, милостивый человеколюбный Бог, и Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюди на веки веков. Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Премудрість, Боже, що в милості і щедротах навідав смирення наше і поставив нас смиренних, грішних і недостойних слуг Твоїх, перед святою славою Твоєю служити святому Твоєму жертовникові, укрепи нас силою Святого Твого Духа на служіння це і дай нам слово, щоб відкрити уста наші, призивати благодать Святого Духа, на дари, що мають бути предложені, щоб під владою Твоєю завжди бережені, Тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Ніхто із зв'язаних тілесними похотями, пристрастями недостойний приступити чи наближитись до Тебе, чи служити Тобі, Царю слави, бо служити Тобі великий і страшний для самих небесних сил, та одначе задля невимовної безмирної любові Твоєї до людей незмінно і непорушно став людиною архіреєм нашим, явився із священної дійства цієї богослужбової безкровної жертви, передав нам як владика всіх. Ти, бо єдиний Господи, Боже наш, володієш небесними і земними, Тебе на престолу херувимському носять. Ти, Серафимів, Господь, Цар Ізраїлів, Ти єдиний святий і в святих спочиває. Тому, отже, молю Тебе, єдиного благого, благоважного, споглянем на грішну, непотребного слугу Твою, чистими душу і серце від совісті лукавий, силою Святого Твого Духа, мене одягненого, благодаттю священства учини здатним стати перед цією Твоєю святою трапезою, священно діяти, святе, пречисте Твоє тіло і чесну кров до Тебе, бо приступаю, приклонивши мою шию, і молюся Тобі, не відвертай лиця свого від мене, не відкидай мене посеред слуг своїх, але сподоби
приносить, кого приносить, хто приймає, кого роздають, Христе Боже, Тобі славу силаєм безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хай мовчить усяка плоть людська, хай стоїть із страхом і трепетом, і не про ніщо земне в собі хай не помишляє. Цар бо над царями, володар над володарями приходуть, у жертву себе принести і себе дати на поживу вірним. Хай мовчить усяка плоть людська, хай стоїть із страхом і трепетом, і не про ніщо земне в собі хай не помишляє. Цар бо над царями, володар над володарями приходить у жертву себе принести і себе дати на поживу вірним. Хай мовчить усяка плоть людська, хай стоїть із страхом і трепетом, і не про ніщо земне в собі хай не помишляє. Цар бо над царями, і володар над володарями приходить у жертву себе принести і себе дати на поживу вірним. Сподирай нашого, сусвітного патріарха Варфоломея, архієпіскопа Константинополя Нового Рима, нехай помяне Господь Бог во владарстві своїм, заужди, тепер і завсёды, і на веки веков. Амінь. Велебних митрополитов, архиепископов и епископов, весь святарский и монашеский чин, братов и усіх сослужителів наших, нехай помяне Господь Бог во владарстві своїм завжди, тепер і завсёды, і на веки веков. Усіх наших ахвєродавців, усіх, хто тут співає і працює, і усіх вас, православних християн, нехай помяне Господь Бог во владарстві своїм, завжди, тепер і завсёды, і на веки веков. Благообразный Иосиф, с древа снег пречистое тело Твое плащаницу, и чистую обиви буду уханьми во гробе новый покрыв положи. У гробе плотью упеклишь душою, як Бог ураишь с разбойниками на посаде, ты был Христе зайцом и духом, усё наполняючи неописальный, як живоносец, як края, за рай пригожейший и всякие хором царские, стала светлейшей Христе могила Твоя, крыница нашего воскресения. Добропристойный Иосиф с древа знял почестное тело Твое плащаницею чистую обив и духмяностями у новой могиле закрывший поклав. Сповни ми молитву нашу, Господеві. За предложені чесні дарі Господу помолімся. За святий храм цей і тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві, помолімся. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просі.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просим. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просим. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просим. Останок життя нашого в мирі і покаянні звершити, у Господа просим. Християнські кончини життя нашого безболізної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просим. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Господи Боже наш, що створив нас і вів в оце життя, показав нам дорогу до спасіння і дарував нам откровення небесних таїнств. Ти поставив нас на цю службу силою Духа Твого Святого. Благозволь же, Господи, стати нам слугами Твого нового завіту, служителями святих Твоїх таїнств. Прийми нас, що наближаємося до святого Твого жертовника, задля багатства милості Твоєї, щоб ми були достойними приносити Тобі цю словесну і безкровну жертву за наші гріхи і людські невідання. І прийнявши її у святий наднебесний мислений Твій жертовник, як приємне пахоще, зійшли нам благодать Святого Твого Духа. Споглянь на нас, Боже, і подивись на цю службу, і прийми її, як прийняв Ти Авелеві дари, Ноєві жертви, Авраамові всеспалення, Моїсеєві і Ааронові священнодії, Самуїлові мирні приношення. Як Ти прийняв від святих Твоїх апостолів оцю правдиву службу, так прийми із рук нас грішних і ці дари у благості Своїй, Господи, щоб ми, сподобившись без пороку служити Твоєму святому жертовникові, знайшли нагороду вірних і мудрих управителів у страшний день Твоєї праведної заплати. Щедротами єдинородного Твого Сина, з яким Ти благословений з пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир всім. Возлюбим один одного, щоб однодумно визнавати. Господи. Христос посеред нас. И есть и будет. Подайте один одному знак мира. Христос посеред нас. Мы про Антона со свечкой забыли. Зараз я приведу. Антон. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Двери, до мудрости будем уважливыми. Веру. Одиного Бога Отца, усего дара, Творцу неба и земли, всего башного и небашного, и у одиного Господа Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного от Отца народженного перед усіми веками, святого от святла Бога истинного, от Бога истинного, народженого, нестворенного, одиносудного зайцом, от якого все сталося, який для нас людей, для нашего збавлення сишов з небес, и вцелився от Духа Святого и Девы Марии, и стал человеком, был распятый за нас при Понтии Пилате, и покутовал, и был похованный, и воскрес у третий день згодно с Писанием, и взошел на небеса, и сидит праворуца Отца, и знов прийде в славе судить живым и мертвым, и якого владарству не будет конца. И у Духа Святого Господа Животворчего, який от Отца сходит, якому разом з Отцом и Сыном поклоняемся, и якого славим, який говорил про пророков,
Единую святую, повсюдную и апостольскую церкву, вызнаю одно крещение для отпущения грехов, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Вгору піднесем серця. Благодарім Господа. Владико всіх Господа неба і землі, всього видимого і невидимого творіння, що воссідаєш на престолі слави і споглядаєш на безодні, безначальний, невидимий, незбагнений, неописаний, незмінний. Отче Господа нашого Ісуса Христа, великого Бога і Спасителя уповання нашого, який є образом благости Твоєї, печать рівнообразна, що в собі являє Тебе, Отця, Він живе Слово, Бог істинний, предвічна премудрість, життя, освячення, сила, світло істине. Через Нього Дух Святий явився, Дух істини, дар усиновлення, завдаток майбутнього спадкоємства, початок вічних благ, животворча сила, джерело освячення ним, живлячись усе словесне і розумне творіння. Тобі служить і Тебе повсякчасно воссилає славослов'я, бо все служить Тобі. Тебе бо хвалять ангели, архангели, престоли, господства, начали, влади, сили і богатоокі херувими. Перед Тобою навкруги стоять серафими, 6 крил в одного і 6 крил у іншого. Двома, бо вони покривають обличчя свої, а двома ноги, двома ж летаючи, взивають один до одного, невгомонними устами, невмовкаючими словослов'ями. Переможну пісню, співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. И коли ж человек, подавшийся зямной змяїнай спакусе, не паслухаўся Цябе, праўдзівага Бога, які яго стварыў, і сваім праступкам аддаў сябе пад уладу смерці, Ты, Божа, справядлівым Тваім судом выгнаў яго з раю на гэты свет і вярнуў у зямлю, з якой ён быў узяты, устанаўліваючы яму збаўленне праз адраджэнне Тваім у самім Христе Тваім. Бо Ты добры, не адвярнуўся зусім ад стварэнняў Тваіх і не забыў твораў рук Тваіх, але наведаў іх шматлікімі спосабамі дзеля ласкавай міласэрнасці Тваёй. Пророкаў пасылаў, цуды чыніў праз святых Тваіх, якія ў кожным пакаленні рабілі прыемнае Табе. Гаварыў да нас вуснамі слуг Тваіх пророкаў, прадвяшчаючы будучае збаўленне. Даў закон на падмогу і устанавіў анёлаў апекуноў. Калі ж споўніўся час, Ты прамовіў да нас праз самого Сына Твайго, якім Ты вякі стварыў. І ён, будучы спрадвечным Богам, зяннем славы Тваёй і вобразам Твайго падабенства, утрымліваючы ўсё ў існаванні словам сілы сваёй, не палічыў за здабытак быць роўным Табе Богу і Айцу, але з'явіўся на зямлі і пажыў сярод людзей. Узяўшы цела ад святой Девы, ён спустошыў сябе, прыняўшы выгляд слугі, стаўшыся падобным
подобным до тела нашей покорливости, каб учинить нас подобными до образу своей славы, и покольки праз человека грех пришел на землю, а с грехом смерть, одинародный Сын Твой, який пребывая в улоне Твоим Божа, захотел народиться от жанчыны Святой Богородицы заўсёды Девы Марии, подпарадкаваўшы сябе закону и отсудить грех телом своим, каб тыя, кто померли у Адаме, ожили у самим Христе Твоим, поживши на гэтым свете, даўши збавенное приказание и отвернувши нас от идольской маны, Ён привел нас до познания Тебе, правдивого Бога и Айца, набыўшы нас сабе и зрабіўшы нас людьми выбранными, уладным святарством, народом святым, и очистивши нас водою, освятивши Духом Святым, даў сябе ўзамен за смерть под уладою, якою мы, зняволеныя грахом, пробывали. И зашоўшы крыжом у пекла, каб наполнить собою усё, Ён суняў болі смерти, и увоскросшы на третий день, бо немагчыма было утрымаць у тленности уладара жыцця, установил шлях до воскресения кожному человеку, сам стаўшыся першанцам з тых, што заснули, першародным з мёртвых, каб мець першанства ва ўсім. И узышоўшы на неба, Ён сеў на вышыні по правой руцэ Твоей магутнасці, адкуль прыйдзе даць кожнаму паводле ягоных заслугаў. Для нас же Ён пакінуў вось гэты ўспамін сваіх збавеных мукаў, якія мы выконваем згодна з ягонымі запаветамі, перад тым, як ісці на сваю дабравольную, вечнапамятную, жыватворчую смерць у ноч, калі Ён аддаў сябе за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя бязвінныя рукі, і ахвяраваўшы яго Табе, Богу і Отцу, аддаўшы падзяку, дабраславіўшы, асвяціўшы, разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта тело маё, што за вас ломіцца дзеля адпушчэння грахоў». У падобны спосаб, узяўшы чашу плоду вінаграднага, змяшаўшы, аддаўшы падзяку, дабраславіўшы, асвяціўшы яе, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, што за вас і за многіх проліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Рабіце гэта на мой успамін кожны раз, калі вы ясцё гэты хлеб і п'яце з гэтае чашы, вы прыгадваеце маю смерць і вызнаеце маё ўваскрасенне. Таму ўладару, успамінаючы ягоныя збавенныя мукі, жыватворчы крыж, трохдзённае пахаванне, ўваскрасенне з мёртвых, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ Бога і Айца, слаўнае і страшнае, ягонае другое прыйсце. Табе приносим Твое от Твоих, дзеля ўсіх і за ўсё. Дзеля гэтага усе святы ўладару і мы грэшныя нягодныя слугі Твае, што удастоіліся служыць Твоему святому ахвярніку не дзеля праведных учынкаў нашых, бо мы не зрабілі нічога добрага на зямлі, але дзеля Тваёй міласэрнасці і шчодрасцяў Тваіх, якімі Ты багата надарыў нас, прыбліжаемся смела да Твайго святога ахвярніка і прынесшы існасць святога цела і крыві Христа Твайго, Табе молімся і клічем Цябе, святы, святы, з добрай ласкі Тваёй дай, каб Дух Твой святы сышоў на нас і на гэтыя прынесеныя дары, і каб аблагаславіў Ты іх, асвяціў і ўчыніў. Хлеб гэты самим пачесным телом Господа і Бога і збаўцы нашага Иисуса Христа. Аминь. Чашу ж гэтую самую пачеснаю крывёю Господа і Бога і збаўцы нашага Иисуса Христа. Аминь. Пролитой за жыццё свету. Аминь, аминь, аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Нас жа ўсіх, якія спажываем ад адзінага хлеба і чашы, з'яднай аднаго з адным у супольнасць адзінага Святога Духа, і хай ніводнаму з нас прыняцце святога цела і крыві Христа Твайго не будзе на суд ці на асуджэнне, але каб маглі мы знайсці ласку і спагаду разам з усімі святымі, што ў кожным веку чынілі прыемныя Табе, з прайцамі, айцамі, патрыярхамі, прарокамі, дабравеснікамі, мучанікамі, вызнаўцамі, настаўнікамі усякай душой праведнай, што ў веры памерла. Асабліва
знай святою, всячистою, найдобрословеннейшую, славную владаркою нашою, Богородицею, и завсёды Девой Маріяй. Успомни, Господи, присутных тут людей и тых, что отсутничают дзеля важких причин. Излитуйся над ими и семенами поводле великой Твоей милосердности. Наполни склады их усяким добром, суженство их умацую спокой и згоде. Будь опекуном деток, наставником молоди, потримкой старых. Дай сутешение малодушным, растярушених збери. Ты, что подалися спокуся, наверни, изъеднай с Твоей святой повсюдной апостольской церквой. Выбав ты, что терпят от духов нечистых, будь с тыми, что подорожничают, по морю на земле и у поветры, барани удовов, за сирот заступайся, вызвали полонных, оздорови хворых, будь памятливый, Боже, ты, что под судом несправедливым, у вязницах, у несправедливым зневолении братов и сестер наших, на каторжных работах и на выгнании, и во всякой потребе, и беде, и тяжких обставинах, и усіх тих, які мають потребу у Твоей великой милосердности, тих, что любят нас и ненавидят нас, тих, что просили нас, недостойных, молиться за их, и усіх людей Твоих успомни, Господи Боже наш, и пошли им богатья Твого змилования, даючи им сповнение просьбаў дзеля ихнего збавлення. А коли мы кого проминули дзеля неведания, або прос забыццё, або дзеля мноства именов, Ты, Боже, які ведаешь кожного век и имя одулоння Маті, сам их успомни, бо Ты, Господи, помощь бездопоможным, надеясь неверных, збавитель тых, что гинуть у бурах, пристанище подорожников, лекар недужих, дык будь усім для усіх, ведаючи кожного просьбу, дом и потребу. Выбав, Господи, гэты город и всякий город и краину от голоду, пошасти, землетрусу, поводки, огню, меча, нападу ворогов и братобойчей войны. На сам першу вспомни, Господи, спадара нашего сусветного патриарха Варфоломея и захавай его для святых Твоих церкваў, у супокои целости, доброй славе, здоровье и долголетии, каб он мог верно навучать нас словом Твоей истины. Успомни, Господи, у Твоей великой милосердности мою недостойность, и отпусти мне всякую провину вольную и межвольную, и не утримай деля моих грехов ласки Духа Твоего Святого от принесенных тут даров. Успомни, Господи, святоров диакона у Христе, и все духовенство, и не посоромни водного з нас, якие стоим вокол Твоего святого охвярника. Наведай нас, Господи, у Твоей добрыни, и объявися нам у богатстве щедрости Твоих. Даруй нам померковные приемные надворья, пошли дожди мирные на землю, каб яна могла принести богатый урожай. Доброслови круг году ласки Твоей, спыни разлады церковные, сутиши хваляванни народные, усякие проявы и лживых ученнев хутко потуши силою Святого Твого Духа. Прими нас у Твое володарство, зрабивши нас детьми светла, детьми дня, и дай нам любовь Твою, Господи Боже наш, який все дал нам. И дай нам одиными устнами и одиным сердцем славить и выхвалять Твое почестное величное имя, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды и на веки веков. И нехай будуть милости великого Бога и Избавцы нашего Иисуса Христа з усіми вами. Читаю по-українську. Всіх святих пом'янувши, ще в мирі Господеві помолімся. За принесені і освячені чесні дари Господеві помолімся.
Щоби людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний, мислений свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. В єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. І сподоби нас, владико, зі сміливостю неосудно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і промовляти. Отче наш, який ось на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде владарство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хлеб наш насущний дай нам сьогодні, і даруй нам провини наші, як і ми даруємо винуватим нам. И не уведи нас у спокусу, а не збав нас от злого. Бо Твое есть владарство и сила и слава, и Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды на веки веков. Аминь. Миру всім. И Духу Твоему. Голови наші перед Господом схилім. Аминь, Господи. Дякуем Тебе, небесный владару, что свою невимерную силу Ты все створил и убогати милостью своей провел все з небиту биття. Зерни, Господи, з небесу на тих, хто схилили голови свої перед Тобою, бо яни схилили їх не перед плоттю кров'ю, але перед Тобою величним Богом. Дик вось владару принесені тут дари, усім поровну роздай. Кожному по воді потреби. Будь сподорожником по морю, на землі, у повітрі, визволи несправедливість неволених, оздорові хворих, лекару душ і тілов. Ласкою, щодростями і чоловіколюбством народного Сина Твоєго, з яким доброставлено Ти, з усі святим і добрим і животворчим Твоїм Духом, тепер і завсюди на віки веков. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Будьмо уважні, святеє святим. Роздроблюються і розділюються, ім'я Боже, як роздроблюються, не розділюються завжди, істину ніколи не з'їдаються. А ти, що причащається, освячує Ісус. Ісус Христос перемагає. Наповніння Духа Святого, благословенна теплота святих Твоїх завжди, нині і повсякчас. Вірую, Господи. Віру, Господи, визнаю, що Ти сапраўды Христос, Сын Бога Живого, що Ти прийшов у світ грешний, збавіць яких перший я. Я ще вірую, що гэта самое усячистое тіло Твоє, і гэта самая почесна кров Твоя. Тому молюся Тебе, помилуй мене і пробач мені провини мої вольні і міжвольні, зроблені у словах, у справах, свідомі і несвідомі, і зроби мене вартим без осудження причастити усячисте Твої таємства, для вибачення грехов, для життя вічного. Амінь. У вечері Твої таємної, Сині Божий, сьогодні удільничать мене дозволь, бо ворогам Твоїм я не видам тайни, не дам Тобі поцілунка, як Іуда, але як розбойник визнаю Тебе. Успомни меня, Господи, в владарстве Твоим. Нехай не на суд и не на осуджение, будь не причастие святых Твоих таинств, Господи, а на царение души и тела. Аминь. Вось я приходжу до несмиротного владара и Бога нашего. Святое и почестное тело Господа Бога, избавцы нашего Иисуса Христа, подается мне, Георгию Святору, у збавления грехов моих, у життя вечное. Аминь. Святое почестное тело Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа, подается мне, Александр Святору, с больных грехов моих, життя вечное. Аминь. Христос спасет нас. Йості буде.
нашего Иисуса Христа, пришедшего все старые с парных руками. Воскресіння Христово, батюш. Воскресение Христово убачивши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, крыжу Твоему поклоняемся, Христе, святое Твое воскресение опеваем и прославляем. Бо Ты Бог наш, а кроме Тебе не знаем. Имя Твое кличем, придите все верно и поклонимся святому воскресению Христа. Бо проскрыш пришла радостью всему свету. Заужды да прославляющих Господа, опеваем о воскресении Его. Бо для нас крыш перетерпел, смертью знейшивши смерть. Святися, Новый Иерусалиме, бо ласка Господня Тебе зарыла. Святкуй сёння, веселися Сионе, Ты чистая красуй Богородица, для воскресения народженного Тобою. О боски, любы, солодкий Твой голос, бо Ты не манил Христе, обяцавши быть з нами до веку. Тому мы, верники, як за якор тримаючися за Тебе, радуемся. О Пасха великая, наисвятейшая Христе, о мудрость и Слово Божие и сила. Дай нам долучаться до Тебе больше досконало у безвечернем дни володарства Твоего. Аминь. Со страхом Божиим и верою и любовью приступите. Да благословенный, кто приходит во имя Господа, Господь Бог и им явился нам. Подыходьте, коль ласка. Тело и кровь Христовой. Тело Христово. Сергей, пришедший святых почестных тела крови Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Тело и кровь Христовы. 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 Андрей, пришедший почестный тело Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Подыходьте. Тело и кровь Христовы. Все, проходите. Проходите. Тело и кровь Христовы. Все, проходите. Николай, пришедший почестный тело Господа Бога, избавца нашего Иисуса Христа. Антон? Так, ну, все, Андрей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Збав, Божа, людей Твоих, и доброслови спадщину Твою. Положили Божие святло, приняли Духа Небесного, злошли веру правдивую, поклоняемся нераздельной
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Хай наші уста будуть повні хвали Твоєї, Господи, кабли славу Твою, но Ти зробив нас достойними чудесниками, святих Твоєму Сині, святих і животворчих тайно, заховай нас у Твоїй святості, кабла молитві навчаться Твоїй справедливості. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Станьмо ровно, принявшие святые боски, пречистые небесные, животворчие, страшные Христовые таемства, достойно подякуем Господу. Заступи, избав, помилуй, закрывай нас Божией ласкою Твоею, день весь, досконалый, святый, мирный, безгрешный, попросивший сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Бо Ты есть освящение наше, и Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. З миром вийдем. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють. І освячуєш тих, що на Тебе надію покладають, спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї, збережи, освятих тих, що любить красу дому Твого, прослав їх за це, божествен Твоєю силою, не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму, подай церквам Твоїм, священникам, Богом береженої Литві, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Сердце малых нагрела Русь, тихо и ветхой, просты прогнивцает хвалы, дай спору
Благословение Господне на вас, Его ласкою и человеколюбством заужды, теперь и заусёды, и на веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, надея наша, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови. Христос, який у воскрес з мертвых, истинный Бог наш, молитвами прочистой своей Мати, який у святых Отца нашего, Василя Великого архиепископа Кесарии Каппадокийской, святого преподобного Лявонтия Виленского, якого есть гэтая церква, и усіх святых, нехай помилуй и избавить нас, бо он добрый, человеколюбный. Аминь. Дорогие браты и сестры, дякую вам за гэтую службу. І зараз прошу приготовить, хто принес з собою великодные стравы. Раскрывайте ваши кошечки и запаливайте свечечки. И зараз мы с отцом Александром прочитаем молитвы и окропим ежу. Я буду чаще заниматься, ты должен. Господу помолимся. Господи помилуй. Глянь, Господи, Все, дякую велике всім, хто був разом з нами. До зустрічі. Раз прикладно 10-12 годин у нас буде Великдень. Чекаємо всіх знову. Пока. Освятив ягнятко, якое принес тобі твой вірний Авраам, і огню, якое тобі керував у